від ультрафіолету необхідно захищати не лише шкіру, а й очі. Про сонцезахисні окуляри будемо говорити сьогодні з Євгенією Шалабаєвою, лікаркою, офтальмологиною вищої категорії. Пані Євгенія, дякую, що прийшли, рада вас бачити. Доброго дня. З приводу сонцезахисних окулярів і з приводу того, що зараз сонце активне, ми всі знаємо, що від ультрафіолету потрібно захищати наші очі. Але ж є питання, і воно завжди стосується тих фахівців, які займаються саме цією справою. Які саме окуляри можуть найкраще захистити наші очі? Які окуляри взагалі краще не купувати, взагалі на них не дивитися і навіть не брати до рук? Є такі окуляри, і про них ми теж сьогодні поговоримо. Як же обрати серед тієї кількості, яку зараз нам представляють, обрати ті, які нам необхідні? Я начну сначала, как положено, от печки. Я расскажу, что такое ультрафиолет. Это часть солнечного света, который не видим человеческим глазом, поэтому не все могут понять, є він чи нема. Але иногда он доставляет нам большие неприятности. То есть, конечно, солнечный свет очень благоприятно воздействует на человека, на организм, и под действием солнечного света человек развивается, под действием ультрафиолета в коже человека вырабатывается, не в коже человека, в организме человека вырабатывается витамин D, и очень полезно, и нужно, необходимо. Но, как говорят поляки, что занадто, то не здраво, и надо как бы в наше время немножечко себя ограждать от чрезмерного воздействия ультрафиолета. Ультрафиолет – это солнечный свет, невидимый, с длиной волны от 100 до 380 нанометров. До 200 нанометров это вообще находится где-то в космосе. От 200 до 280 это ультрафиолет С, который гасится в атмосфере. И дальше есть, в зависимости от длины волны, 280-315 нанометров это ультрафиолет Б. И от 315 до 380 нанометров – это ультрафиолет А. Так вот, ультрафиолет Б, он более коротковолновой, и он, его поглощает наша кожа, и он застряет в роговице. Но чрезмерное воздействие на роговицу ультрафиолета тоже может привести к очень неприятным последствиям. А до каких? Ну, это могут быть и аллергические такие реакции на солнечный свет, и это могут быть и фотокератиты, которые вызывают сильную светобоязнь, слезотечение, и даже временное снижение остроты зрения. Ничего себе. Тобто це треба з широко відкритими очима дивитися на сонце. Це так лише можна зробити такі собі? Так. Надо сказати, що воздействие ультрафіолета, оно має свою експозицію. Якщо це кратковременное пребывание вас на сонце, звісно, не требує особой защиты. Якщо це длительное пребывание, для тих людей, які постоянно знаходяться, працюють під сонячним світом, звісно, вони требують спеціальної защиты. Спеціальна защита може бути різна. Це може бути шляпка. Капелюшок. Капелюшок такий гарний. Ой, як вам личить. Да. І от, він має такі бортики, які захищають наш глаз і нічого не потрапляє в наші очі. Ось як. Тобто ми можемо капелюх теж брати до уваги. Капелюх гарний. Чому б ні? І то ж саме і відноситься к дітям, к панамочкам, к козирьочкам. Обов'язково треба захищати очі. От. И следующая форма защиты – это солнцезащитные очки. Угу. Якщо ми будемо говорити зараз вже про той спектр сонцезахисних окулярів, ми теж повинні розуміти, що їх може бути декілька. Вони мають різні лінзи. Угу. Лінза – це, ось покажу зараз, як вона виглядає, так? Це лінза, ось вона, ось тут вона знаходиться, лінза та, що в окулярах. Ось така. Вона може мати різне забарвлення від сірого, коричневого до аж темно-сірого і чорного навіть. Але є ще і різнокольорові окуляри. Рожеві, наприклад, червоні. Зараз дуже багато таких прозорих окулярів. І вони теж з ультрафіолетом. Ну, з захистом від ультрафіолету. І ось я хотіла вас запитати, як фахівця, наскільки це взагалі потрібно людині? І який же колір обрати для того, щоб захистити своє око?
Ну, во-первых, давайте поговорим о материале, который используется в солнцезащитных очках. Раньше считалось, что стекло является стопроцентной универсальной защитой от ультрафиолета. На самом деле стекло обрезает ультрафиолетовый спектр, но на очень маленьких диапазонах. И для того, чтобы стекло использовалось для защиты от ультрафиолета, на него должны нанесены быть специальные покрытия, которые являются ультрафиолетовыми абсорбентами, которые не пропускают. Тобто така хибна думка, що так. Скло в будь-якому випадку на захистить самом деле, вас від ультрафіолету. Вот, если взять обычное стекло, то процент защиты у него около 5%. Угу. Так, не захищає. Ну, будемо так вважати. Дальше є такий матеріал CR-39. Це пластик медицинський, який теж використовувався для сонцезащитних очков. Но этот пластик тоже должен быть встроенным ультрафиолетовым блоком, потому что если нет этого ультрафиолетового блока, то защищается только на 55% ультрафиолета задерживается в этих очках, и остальная часть проходит глазам. И я думаю, что вот эти базары, развалы, которые на улице продают солнцезащитные очки, так называемые, я думаю, что там вот используется именно этот низкосортный. Он дешевший. Да, он гораздо дешевле, и его легче... Простіше зробити такі окуляри. Да. Ну, звичайно, да. Так. Є ж бренди, які все життя виготовляють такі от окуляри, вони вже знають точно, які саме повинні бути окуляри. Вони розуміються на цьому і дуже багато випробувань роблять кожного року. Так, ми всі знаємо, що неймовірна кількість брендових окулярів існує. І якщо люди відповідають вже за те, що вони роблять, то, звичайно, можна їм довіряти. Ну, там в этих брендовых очках используются поликарбонатные линзы. Это более прочные линзы. Они тоже хорошо ограждают глаз от ультрафиолета. Тоже там должен быть встроен ультрафиолетовый блок. Есть новые материалы. Triplex называется. Он на 99% защищает глаза от ультрафиолета. Найкращий, мабуть, материал, да. Так, який я хочу сказать, что... Очень многие мировые лидеры по производству очковых линз, они все используют современные технологии, и все линзы уже оснащены этим ультрафиолетовым блокером и не дают глазам, то есть дают возможность глазам не получать этот ультрафиолетовый. Потрібно ще не просто взяти брендові окуляри, бо можуть бути вони зовсім без захисту від ультрафіолету. Може бути і таке. Треба уважно слідкувати, дивитися, що там за склад, який склад сировини, з якої виготовлені ось ці лінзи. Так. І, звичайно, треба звертати увагу особливо на дитячі окуляри, бо дитяче око, воно найменш захищене від ультрафіолету, і треба дуже-дуже ретельно на це покупати очки, желательно, звісно, в спеціалізованих салонах, где производители, продавцы могут предоставить вам документы, свидетельствующие о том, что эти линзы не вредны для вашего глаза, и их можно использовать без ущерба для вашего здоровья. Обов'язково. Почему? Потому что, смотрите, если пластик не защищает глаз, допустим, от ультрафиолета, что делает наш зрачок в затемненном помещении? Он расширяется. И, соответственно, поток света увеличивается, и, соответственно, увеличивается поток ультрафиолета, который попадает в глаз. Много ультрафиолета останавливает хрусталик, он там оседает, но какая-то часть может попасть и в центральную часть, макулярную часть сетчатки, и тоже может вызвать неприятные последствия от этого. Поэтому желательно покупать очки в специализированных магазинах, где есть сертификаты, где вам консультанты могут довести качество этой линзы. Звичайно, показать, так, и все это подтвердить. С приводу кольору, все же хочется дізнатися, який кольор найкраще підходить для ока. Значит, считается так.
чем более насыщенный колер, тем лучше глаз защищен от ультрафиолета. Вот эти голубые, розовые линзы, они все-таки, это такой дискотечный вариант, это может быть имиджевый вариант, но и может быть больше городской такой, не для яркого солнца, не для моря, не для гор. Есть 5 степеней окрашивание, то есть нулевая – это прозрачная линза, там первая – это вот такое светло-светло-розовое, задерживается очень мало, проходит очень много света, задерживается мало. И максимальная, пятая степень, там проходит 3-8% света, это для гор уже. Так, ну от якщо брати ось до уваги такі, то тут видно, що тут не, вона не остання, так? Ні, це десь вторая-третя степень. Десь третя, так, і трошки вони темніші, але вони приємні для ока, мені так здається. Юлі, ще один із методів защити – це так називаємо поляризовані лінзи, коли наноситься покриття таке, це поляризаційна решетка, ми пам'ятаємо з курсу фізики, це решетка, яка пропускає світ тільки одної плоскості. То есть, допустим, вертикальні лучи проходять, горизонтальні – ні. Якщо ви зараз оденете ці очки, и оці? Посмотрите, да. Оці. Так, да. Добре, зараз посмотрите, гляну. Этот кубик, на нем ничего, ну, если вы не будете смотреть, ага, без очков, так, на нем без окулярів. А давайте покажемо ближче. Подивимось на ось цей куб. Подивіться, щось є тут на ньому? Нічого. Нічого немає, просто сіра поверхня, ось так вона виглядає. І частинка трошки блищить, але, ну, на ній нічого немає. І тепер увага. Так. Можна надіти окуляри і подивитися, який же ефект, що ж ми... Ага, тут щось написано, нічого собі, який ефект. Так, ага, ось як. Ну, я не буду називати, бо то... Це як би тест такий на определення іменно налічя поляризаційного ефекту у цієї лінзи. Ось що, нічого собі. Тут можна по-другому перевірити. Значить, лінза пропускає цвіт одного направлення. Якщо ми перпендикулярно поставимо лінзу, то ви взагалі нічого не побачите. Буде мрак. А, ось так, нічого не побачите. Якщо ви вторую лінзу поставите... Ага, а давайте спробуємо. Так, дуже класні такі... Юль, от смотрите. А, я зрозуміла. А, ось так, зовсім нічого. Темно. Темно, так. Це теж один із методів защити глаза від ультрафіолету. Тобто він уменьшає прохождення ультрафіолету вашому глазу. Стільки різних є засобів перевірки, ви бачите? Дуже класні, до речі, такі дитячі окуляри. Я хочу знаєте, на чому? В оптику приходят люди и нуждаются в защите от ультрафиолета не только хорошо видящие люди, но и люди, которые плохо видят, то есть которые пользуются очками. Если они не пользуются контактными линзами, и тогда можно носить обычные солнцезащитные очки. Если они пользуются очками, то есть такие специальные очки. А дивіться, як тільки добре. Ось вони, окуляри. І це називається кліп такий. Ви можете вставити сюди оптичну лінзу. Так, от давайте покажемо це ближче. Дивіться, ось вони, такі окуляри. Ви бачите через них так, як вам потрібно. Туди вставляється лінза тої діоптрії, яка необхідна чоловіку. І якщо йому в сонячну погоду виходить на вулицю, а на вулицю, будь ласка, ось вам і сонцезахисний ефект. Ось так. Ви бачите, стільки вже різних засобів зараз з'явилося. Вони тонесенькі, дуже гарні. І ось так це все виглядає. Так, зараз виробник... А прийшли в поміщення, зняли очки, і ви опять видите хорошо. І подивіться, скільки виробник всього вже зараз нам може запропонувати. Є різні варіанти для захисту наших очей. Це дуже добре. І треба знати про ті новинки, які зараз є на ринку, бо з'являються і різні засоби для захисту від ультрафіолету. З'являються ось такі варіанти, коли є зручність, і це дуже зручно для кожної людини, коли є варіант захистити дитячі очі, так, і стільки степенів захисту ми маємо. Це, ну, просто неймовірне рішення, яке на сьогоднішній день. Є ще таке рішення, як фотохромні лінзи, або в простонароді вони називаються хамелеони. Це лінзи, які меняют свой цвет под действием ультрафиолета. Именно ультрафиолета. В помещении они абсолютно прозрачные. Человек выходит на улицу, они затемняются.
коричневий, угу. Сірий, зелений цвіт, який треба чоловіку. Так, і це залежить від того, скільки да. ж потрапляє сонячного світла на ті окуляри. Да. І я хочу сказати, що защита від ультрафіолету стоїть дуже остро. Не тільки в літнє час, але й в зимнє теж. Отраження йде від снігу. Ці лучики сонячні відражаються від снігу, і цей відражений світ попадає в очі, і він не менее вреден, ніж прямий світ. Угу. Треба теж захищати і взимку. Треба розуміти, так. що це не лише те сонце, світло, яке ми бачимо, яке на нас так. впливає, яке ми відчуваємо, а ультрафіолет – це якраз те, що ми не можемо не відчути. Але вже потім може бути пізно. И рекомендуют все-таки, если вы выходите на улицу, то самое активное солнце и самый большой поток ультрафиолета, он где-то с 10 часов до 4 часов вечера. То есть вы либо гуляете раньше, либо гуляете угу. позже. Таким образом, ще защищаєте своє глаза. Пані Євгенія, з приводу ось сонцезахисних окулярів для водіїв якраз теж актуальна дуже тема, бо водій, він може декілька годин знаходитись за кермом і постійно в напруженому стані дивитись на дорогу. Якщо сонце буде так сліпити і влітку це особливо, то є, звичайно, такі засоби у самому автомобілі, які можуть йому допомогти, але не завжди їх вистачає, так. і тоді доводиться прибрати до рук вже ті окуляри, які вам допоможуть. Угу. Які ж окуляри для водіїв найкращі, на погляд фахівців? Так, от відносно окраски лінзи цієї очкової, сірий цвіт, він передає більше естественні цвіта предметів, а от коричневий цвіт, він усиливает контрастность. Так вот, водителям мы рекомендуем линзы коричневого цвета, будет более четко и контрастно видно. И поляризованные линзы. Поляризованные линзы, они гасят плоскополяризованный свет, то есть контрастность картинки, которая перед водителем, будет гораздо лучше, чем без поляризации. Если он сможет все побачити и ничего не пропустить. Его глаза не будут так уставать. Мы видим не глазами, мы видим головой, я об этом все время говорю. Поэтому, когда глаза напружены, мы же очень долго дивимся, то, конечно, это влияет на общее самочувствие, на голову, общая усталость, утомляемость, головные боли, все это может привести вот чрезмерная такая зрительная нагрузка к этому. Поэтому, чтобы снять эту зрительную нагрузку, я предлагаю водителям вот такие вот линзы коричневого цвета с поляризованными линзами. Пані Євгенія, ну и наостанок, літо все ж ще є, і не лише влітку, ми будемо бачити ще активне сонце і у вересні, і у жовтні, так? Звичайно, ще буде довгий час, коли нам потрібно захищати свої очі. Наостанок хочеться почути від вас ті конкретні поради для людей, які хочуть зберегти свої очі ще надовго. Да. К счастью, продовжительність життя увеличивается у человека. І, звісно, зависить все від качества життя. Якщо человек старіє і під дійством ультрафіолету у нього портиться зрення, то це не дуже добре. Поэтому треба захищати свої очі з молоду. Вот, поэтому і таким образом у вас буде можливість дольше видіти этот мир. Звичайно, і в яскравих фарбах, звичайно, треба ж бачити його таким, яким він є. Він дуже гарний, неймовірний, і нам просто необхідно захищати свої очі. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії, показали такі різні варіанти. Дякую за капелюшок. Це не все, ну, якби, треба заботитися о своєму здоров'ї, звичайно. І будемо чекати вас ще у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.